Аліна Поліщук на профільному рівні вивчає інформатику. На конкурсі посіла третє місце в категорії IT-вбудовані системи. Розповідає про пристрій, який розробила. Мій пристрій – це рукавиця для орієнтування у просторі за допомогою ультразвукових датчиків та плати Arduino. Він предназначений для того, щоб допомагати людям із вадами зору. Складається ця рукавиця з ультразвукових датчиків, потім вона складається з сервомоторів, які подають саму вібрацію, батарея, яка заряджається через порт. Про свою розробку дівчина каже. Вона розроблена для таких людей, які близькі до мене, тому що в мене є проблеми з зором, і мені хотілося щось створити таке, що допоможе цим людям. Вадим Гідченко на профільному рівні вивчає хімію. На конкурсі посів третє місце в категорії матеріалознавство. Його робота, каже, актуальна. Я представляв конкурсну роботу на тему «Комплексна оцінка безпечності захисних масок». На даний момент ми не знаємо, якої якості є ці маски, чи вони захищають. Вадим розповідає про висновки, які вдалося зробити під час дослідження. Найкращими все-таки масками. Ці звичайні медичні маски, які ми зараз носимо. Марливі маски є найгіршими, тому що вони не захищають, ну, так, як треба наш організм, тому що вони пропускають крізь себе усі-всі ці часточки, вони мають низьку фільтрацію. Проте матеріали з тканого волокна є більш екологічно чистими. Михаїл Дмитрієвцев на профільному рівні вивчає фізику. На конкурсі посів четверте місце в категорії інженерна механіка. Його розробка – дистилятор для очищення води. Він може очищувати брудну або морську воду, робити її чистішою. Це може допомогти в таких районах, там, де є лише брудна вода або багато морської. Завдання мого пристрою є нагрівання води до високої температури. Допомогти цьому може сонячна енергія. Особливістю опріснювача серед інших схожих пристроїв полягає в тому, що ми змогли максимально ефективно використати сонячну енергію. Наукові керівники учнів, вчитель фізики Віктор Коваль та вчителька хімії Інна Чумак кажуть, головний успіх учнів – мотивованість до навчання і наукової діяльності. Такі результати і така участь у цьому конкурсі, вони піднімають дитину на значно вищий щабель, додають їй впевненості. Все залежить тільки від них. Якщо я хочу, це я зроблю. За словами вчителя фізики Віктора Коваля, учні ліцею беруть участь в конкурсі «Екотехно» з 2014 року і щороку здобувають призові місця. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.